Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. До вашої уваги тема дня. І сьогодні в нас в студії Наталія Соловйова. Вона архітектор та художник. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Наталя, перш ніж почнемо з вами розмову, нашим глядачам я маю сказати, що Наталія Соловйова є тією людиною, яка реалізувала такий цікавий непересічний проєкт. Спочатку вона змалювала двері Кропивницького, цікаві двері, які чимось, ну скажімо, відрізняються від інших, мають історію. А потім ці малюнки були розташовані на листівках. І тепер двері з Кропивницького побачать, ну, всі, хто користується поштою, так? Мають таку можливість, принаймні. Отже, пані Наталю, перше моє питання – чому двері? Чому не вікна? Чому не просто фасади або якісь елементи, не знаю, інші будівель? А от саме цей об'єкт привернув вашу увагу? Ну, по-перше, двері – це невід'ємна частина фасаду будь-якої будівлі. І зараз, якби, на це мало хто звертає увагу, і часто двері, які були історично в цій будівлі, вони замінюються на нові, сучасні, більш практичні. А старі зникають. Але старі двері, вони мали певні композиційні рішення, які поєднувалися з фасадом. Відповідно, нові двері вже не відповідають тому історичному вигляду. Я подумала, що буде цікаво зберігти ці двері, якими ми були з самого початку. Тобто цьому з'явився цей проєкт. До речі, ви знаєте, що у багатьох країнах Європи стару частину міста, коли реконструюють, навіть фарбу використовують за тими рецептами, готують, як вона була зроблена ще сотні років тому. Що ви думаєте з цього приводу, як архітектор? Мається на увазі, коли, ну скажімо, нове приходить в те, що вже має історію. Все-таки краще дотримуватися історичної правди чи ну, нікуди не подіватися від сучасності? Я думаю, мають бути в нашій країні випрацьовані жорсткі правила, які не дозволяють втручатися в історичні будівлі, особливо, якщо пам'ятки архітектури. Тому що, на жаль, ми бачимо таку картину, що часто маємо історичний фасад, який якось ще намагалися зберегти, але в ньому металопластикові вікна білого кольору, на ньому висять кондиціонери, це неприпустимо. А двері, вони взагалі знищуються, тому що старі двері реставрувати мало хто бажає, просто замінюють їх на металеві. Це неприпустимо. Чи досліджували ви історію створення дверей? Це правда було, ну, чимось окремим, скажімо так, коли там ретельно розроблялося, як вони мають виглядати? Ну, коли я малювала їх, то було видно, що композиційно часто вони повторювали елементи фасаду. Тобто, якщо йшов, наприклад, якесь обмеження фундаменту, то воно повторювалося на дверях. Часто якісь елементи повторювалися. От, до речі, біля мене є зараз лисівки, поки ви нам продовжуєте це розповідати, я нашим глядачам покажу, про що йдеться, аби вони знали. Тобто, так. Все-таки вони були виготовлені спеціально, очевидно, на замовлення, так? Це абсолютно авторська річ, яка не була штампованою якоюсь типовою. Це була двері, кожні двері створювалися під певну будівлю. Це дуже важливо зберігти їх зараз, там ті, що ще лишилися, тому що багато дверей вже знищено. Навіть тих, що я замалювала, вони вже були знищені. Скільки замалювали ви отаких малюночків, які зараз розташовані на листівках, які я зараз демонструю? Всього на листівках друком вийшло 10 замальовок моїх, всього їх близько 30, але я вибрала самі гарні, самі знакові для нашого місця. Які ми будівлі бачимо зараз? От, наприклад, те, що я зараз демонструю глядачам. Що це? Нині це третя лікарня, а тоді це була лікарня Вольденберга. Тобто все-таки це будівлі, які мають доволі глибоку історію, так? Так, це лікарня, вона в прекрасному мавританському стилі. Дуже гарна, якщо її підсвітити гарно, то це було б реально ну, як пам'ятка в нашому місті. Наше місто часто називають маленьким Парижем. Я продовжую показувати тим часом нашим гостям малюночки. Чи згодні ви з цим як архітектор? Тому що, ну, як мешканці міста, я розумію, що це приємно таке чути на свою адресу, але чи має це дійсно передумови з наукової точки зору? Я вважаю, що в нашому місті зберіглися пам'ятки модерну, цегляного модерну, які можна порівняти з Київським Подолом. Це насправді унікальна річ, яку варто зберігати, варто цим пишатися. То нам є що показати людям. В нас прекрасно зберігся центр міста. Майже в такому стані, ну, якби, ніхто не намагався їх реставрувати. Часто, коли реставрують, то якісь деталі втрачаються. У нас майже нічого не реставровано толком, тому ми можемо з цього зробити реально історичну забудову, яка буде приваблювати людей, істориків і, в принципі, туристів. Ви сказали перед ефіром, що мешкаєте зараз в Одесі. Чи можемо підозрювати, що на листівках з'являться і двері з Одеси, або взагалі, що цей проект буде розвиватися і мати продовження в якійсь формі? Ну, наразі я концентрую свою увагу більше на нашому місці, на Кропивницькому. І я думаю, буде розвиватися, я буду замальовувати фасади, також інші архітектурні елементи.
Тобто, в принципі, я думаю зараз займатися Кропивницьким, не Одесою. Де можемо бачити ваші роботи? Ось те, що ви нам принесли, це на листівочках. Чи є це на пошті? Чи все-таки це більше роздано по музеях чи якихось інших установах? Частину тиражу я роздала по музеях, галереях, бібліотеках, щоб всі мали знайомитись з моїм проєктом. Також експонується це зараз на третьому поверсі в бібліотеці Чижевського. Це краєзнавчий відділ, там можна побачити оригінали робіт, з яких зроблені ці листівки. Тобто графіка – це на третьому форматі, гарно оформлені, можна побачити, як вони виглядали ізначально. От. Ну і ці листівки також я, як туристичні сувеніри, вони зараз знаходяться в художньому салоні, в галереї Єлисаветград і в книгарні Буки на площі. Тобто можна їх там подивитися, придбати таке. Чи можна говорити, що не тільки двері є цікавими елементами в Кропивницькому? На що ще варто звернути увагу, от, наприклад, гуляючи по місту? Чим особливі рішення архітекторів, які будували Кропивницький, Єлисаветград тоді? Ну, особливість – це, по-перше, що більшість елементів фасаду зроблено з цегли, це цегляні якісь візерунки, цегляний модерн, які також можна і в Києві побачити, наприклад. А також дуже цікаві у нас дахи, часто це якісь башенки, шпилі. Цьому, в принципі, цим я планую займатися далі. Дуже цікаві є візерунки, це ліпнина, якісь карнізи цікаві у нас, балкони, вікна, ну і, безумовно, двері. Чи пробували ви спілкуватися з керманичем міста, аби реалізувати якісь спільні проекти на збереження автентичності Кропивницького і Єлисаветграда тогочасно? Безумовно, і така робота навіть теж потребує фінансування. В цій частині відчуваєте зацікавленість у собі, як у спеціалістів, взагалі в проєктах такого змісту? Ну, оскільки я народилась в Кропивницьку, потім довгий час жила в Києві, тепер живу в Одесі, я мало кого тут знаю в цьому місті. Але тому я цей проєкт реалізовувала за свої кошти. Поки що ніякої зацікавленості з боку міської влади я не побачила, але я сподіваюся, що рано чи пізно це дойде і до керамничі нашого міста. Можливо, навіть шляхом нашої передачі, так? Можливо. Ну, поки що це низова ініціатива моя особиста, як подарунок місту, в якому я народилася. Ми вам дякуємо за подарунок, ті, хто мешкає в Кропивницькому. І нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із Наталією Соловйовою, яка є архітектором і художником, яка створила таку колекцію листівочок, на яких зображені двері із Кропивницького, із будівель, що мають глибоку історію. Спасибі вам. Вам спасибі.